Добрий вечір. Підсумковий випуск новин за середу 25 квітня до вашої уваги. Ми зібрали для вас найважливіші події за цей день. Я, Тетяна Філіпова, рада вітати вас у студії телеканалу «Миколаїв». Спочатку про основні теми випуску. 26 квітня виповнюється 32 роки з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Напередодні ліквідатори зустрілися із представниками місцевої влади, аби обговорити питання соціального захисту. Як вберегти довкілля від масштабних пожеж? У головному управлінні ДСНС у Миколаївській області журналістам озвучили статистику загорянь у лісах та на відкритій місцевості. У Миколаєві нагородили переможців конкурсу «Краща миколаївська книга». Цього року номінацій було 6. Від 4 до 7 гривень, в залежності від кілометражу. В Миколаєві планують підняти вартість проїзду у міському транспорті. Про це на засіданні депутатської комісії повідомив начальник управління транспортного комплексу, зв'язку та телекомунікацій Олег Манушевич. Відтак проїзд в електротранспорті може становити 3 гривні, в маршрутках – від 4 до 5, а у віддалені райони – від 6 до 7 гривень. Такого висновку дійшла робоча група, яка зробила розрахунки, виходячи із наданих перевізниками документів. Тепер міськвиконком має визначити, чи обґрунтоване таке підвищення. Напередодні 32-ї річниці аварії на ЧАЕС у Миколаївській міській раді зібрали учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи та представників громадських організацій. Їх нагородили грамотами та пообіцяли допомагати у вирішенні нагальних питань. Перший заступник міського голови Володимир Криленко висловив слова вдячності всім ліквідаторам аварії та вручив відзнаки тим, хто проявив мужність та відвагу під час подолання наслідків аварії. Обговорили й низку питань соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Кожен бажаючий мав можливість поставити питання керівництву міста. Зокрема, Рубен Симонян, голова обласної організації «Союз Чорнобиль України», окрім того, що розповів про діяльність організації, яку очолює, розповів про проблеми, які хвилюють сьогодні чорнобильців. Чиновник пообіцяв реагувати на всі зауваження та прохання. Я думаю, що сьогодні також керівники підрозділів основних, які мають і можуть відповісти на питання, ваші питання, сьогодні присутні. Тому все, що буде цікаво, що ми будемо в змозі, ми будемо допомагати і відповідати на ті питання, які можуть у вас бути. У Миколаєві у головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій відбувся брифінг. Тема – критична ситуація із пожежами на відкритих територіях. Чим загрожує довкіллю Миколаївщини необережне поводження із вогнем у лісах та до чого призводить випалювання очерету, дізнавався Олександр Гордієнко. До таких наслідків призводить необережне поводження з вогнем під час відпочинку на природі. В порівнянні із минулим роком на Миколаївщині кількість пожеж у лісових та інших насадженнях зросла в 1,5 рази. З початку 2018 року у нас на території області на відкритих територіях зафіксовано вже більше 200 пожеж. Загальна площа цих пожеж складає більше 58 гектарів. 170 загорянь виникли у квітні. У ДСНС повідомляють, 90% пожеж спричинені людьми. 7 разів горіли лісові масиви. В першу чергу ми завдаємо надзвичайно великої шкоди довкіллю, природним масивам, лісовим насадженням. Це веде до знищення рослинного покриву, до збіднення фауни, до провокування водної і вітрової ерозії. І, звичайно, до запустелювання нашого регіону. Необережно кинутий недопалок може стати причиною вигоряння гектарів лісових насаджень або кілометрів очерету. Останній і без того деякі громадяни підпалюють умисно. Напередодні травневих свят співробітники ДСНС закликають поціновувачів активного відпочинку дотримуватись декількох правил. Перше правило – не паліть суху траву, не викидайте погашені запалки, не залишайте та не паліть сміття, не залишайте без нагляду багаття, не паліть рослинність і очерети на болотах та водойомищах. У Миколаєві найбільш несприятлива ситуація із пожежами на відкритих територіях склалась у Вітовському, Центральному та Корабельному районах. Частіше за все горить очерет та сухостій. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
До подій на Сході. Протягом минулої доби російсько-окупаційні війська здійснили 69 обстрілів позицій Збройних сил України. Ворог застосовував зброю, заборонену Мінськими угодами. Унаслідок бойових дій 9 українських воїнів зазнали поранень, ще двоє отримали бойові травмування. Зокрема, на Донецькому напрямку із забороненої 122-мм артилерії, 120 та 82-мм мінометів і гранатометів противник обстріляв наші позиції в районі Ломакіного. Також 120-мм міномети агресор застосував по захисниках Водяного, Новотроїцького, Гнутового та Пищевика. На Луганському напрямку із забороненої 122-мм артилерії та неодноразово із 120 та 82-мм мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів окупанти обстрілювали українські позиції під Луганським. Також 120 та 82-мм міномети бойовики застосували по захисниках Новолуганського і Троїцького. Продовжуємо випуск. Книгу для дітей про дружбу та ставлення до тих, хто відрізняється своїм фізичним станом від інших людей, написала миколаївська письменниця Тетяна Купрієвич. Творча зустріч із школярами Миколаївського муніципального колегіуму, на якій було презентоване видання, відбулася у Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шури Кобра і Віті Хоменка. Захід відбувся у рамках 16-ї виставки місцевих видавництв «Миколаївська книга». За фахом Тетяна Купрієвич – інженер-конструктор, але писати полюбляла ще з дитинства. Сьогодні вона – автор ліричних збірок для дорослих та кількох книг для дітей. Її нова збірка носить назву «Друг» і написана для дошкільнят та учнів початкової школи. Ці розкази… Ці оповідання показують дітям те, що наш світ різний, і всі ми у ньому різні. І вміння товаришувати не залежить від фізичних можливостей. Кожен з нас вміє радіти різним речам, як маленьким, так і великим. Вміє любити, вміє дружити. Основна тема книги – інклюзія та дружба. Діти з інвалідністю є героями двох оповідань книги. Свою нову роботу Тетяна Купрієвич називає соціальним проєктом, тому що у її написанні, окрім автора, участь брала і психолог, учитель української мови і літератури Миколаївської гімназії номер 3 Оксана Склярук, а також школярі, які створили усі ілюстрації. Діти відгукнулися до цієї співпраці саме тому, що розкривається доля друга, який має особливості здоров'я, який потребує більше уваги, толерантного ставлення. І саме не тільки з боку дорослих, з боку своїх батьків, а також і з боку своїх однокласників, ровесників, старшокласників. До книги увійшли малюнки учнів двох миколаївських шкіл номер 3 та 48, а також вихованців школи номер 7 з міста Тернополя. Варвара Антонова – одна з юних художниць. Дуже важливо, щоб діти не відчували себе якимось іншими. Для мене було важливо, щоб вони відчували себе також щасливими, як і інші діти. Проект став ще й благодійним. Перше видавництво саме було спонсором цього видавництва, сама була авторка, яка заощаджувала кошти для того, щоб як подарунок збірка потрапила в руки в мої, як координатора цього і організатора проєкту, і в долоньки дітей, які безпосередньо брали участь над цим проєктом. Як обіцяє автор, збірка потрапить у бібліотеки Миколаєва, а можливо і інших міст. А згодом її планують перевидати більшим накладом. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Стосунки між чоловіком та жінкою стали темою нової книги з інтригуючою назвою «Вендетта у форматі 3D» миколаївської письменниці Лілії Бондаренко. Презентація відбулася в рамках виставки «Миколаївська книга-2018» у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Книга Лілії Бондаренко привертає увагу своєю назвою. Слово «Вендетта» викликає думки про конфлікти та помсту. Письменниця стверджує, роман має щасливий кінець. На початку, ну так коротко зовсім сюжет, на початку у жінки виникає бажання відомстити чоловікові за своє зламане життя, за нерозділене кохання, за нерозуміння її як особистості. Але у жіночому серці немає місця помсти, там лише місце доброті і любові. Тому, незважаючи на таку провокативну епатажну назву, твір закінчується щасливим хеппі-ендом. Лілія Бондаренко – дипломант конкурсу «Коронація слова». Там перемогла її перша книга «13-та жінка Фрейда». У новому романі письменниця залишилася вірною темі, пише про жіночу долю, змінила лише жанр.
Перша книга вона була написана у жанрі психоаналітичному, інша уже у психології. Я намагалася розібратися у стосунках жінки і чоловіка, зрозуміти поведінку чоловіка, його емоції, відношення до жінки. І, звичайно, прослідкувати оцю жіночу лінію, як вона сприймає зміни у чоловікові по відношенню до себе. Учасниками презентації були здебільшого жінки. Перша книга Лілії Бондаренко вже знайшла свого читача. Жіночої літератури в Миколаєві, як на мене, не так багато. Ну, в тому розумінні, в загальному, як кажуть, от, романи для жінок. І те, що зробила пані Лілія, мене вразило. Я вже знайома з цією книжкою, тому що взимку, здається, була презентація в науково-педагогічній бібліотеці, і ми приходили на ту презентацію, і дещо таємниці цієї книжки я вже знаю. Слухали уривки з книги та ставили запитання. Шанувальники творчості Лілії Бондаренко намагались дізнатись якомога більше про її новий твір, перед історією його написання, а вже потім, придбавши книгу, читати про долі українських жінок. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві завершився обласний конкурс «Краща миколаївська книга». Сьогодні відбулося урочисте нагородження переможців. Цього разу участь у конкурсі взяли 55 письменників, як досвідчених, так і початківців. Автори змагалися у 6 номінаціях. Переможець у номінації «Кращий літературний дебют» – учасник АТО Олексій Пайкін. Чоловік у своїй книзі «Неудобної зарисовки гібридної війни» у формі оповідань описує події на Сході. Каже, те, що він став переможцем, для нього несподіванка. Впечатлення, звісно, море. Вражень, звісно, море. І така підтримка дуже серйозна. Вона мотивує на написання другої, третьої, 18-ї книги. Так що зараз сиджу над наступною книгою. Сподіваюсь, у найближчому майбутньому видам її. І здам і її. А В'ячеслава Качурина можна назвати іменитим письменником. Чоловік працює у жанрі поезія понад 40 років і є автором 20 поетичних збірок. У конкурсі перемогла книга під назвою «Екологія душі». Вона була написана вже давно, але справа у тому, що деякі вірші я навмисно не використовував в інших книжках і беріг їх для обраного. Це книга обраних віршів, написаних за багато років. Я вибрав кращі, і ці кращі вірші вмістив у цю книгу. Вставив в цю книгу. Конкурс «Краща миколаївська книга» започаткований 12 років тому. Мета – популяризувати та підтримати місцевих авторів. З 1 січня ми приймали ці книги, потім протягом березня експерти проводили оцінювання. До складу експертів входять це і директора бібліотек обласних, філологи, науковці, освітяни. Близько 30 експертів оцінювали книги. Переможців нагородили дипломами Миколаївської облдержадміністрації. Наступний конкурс відбудеться за рік. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Спорт. На базі Палацу спорту у мікрорайоні Селяні відбулися перші за 30 років змагання з вільної боротьби серед молоді Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Понад 30 студентів факультету фізичної підготовки і спорту вийшли на спортивний килим, щоб поборотися за першість та третій розряд з вільної боротьби. Жодні змагання не відкриваються без тренувань. Перед початком студенти розминають м'язи, аби бути у формі. Спортивний клуб з вільної боротьби в університеті діє вже 3 роки. Там займаються перші, четверті курси. Викладач спортивного виховання Микола Семерчан впевнений, така практика допоможе студентам в майбутньому краще опанувати свою професію. Міністерство освіти планує цей вид єдиноборств включити до шкільної програми. Тому вчителям, яких ми готуємо, буде доречно отримати здібності і навики з цього виду спорту і приміняти їх в шкільній програмі. Учасники змагань борються у 4 вагових категоріях. Двобій триває 3 хвилини. Максимальна оцінка – 5 балів. По-перше, немає больових прийомів, удушення теж немає. Є китки, які оцінюються певною кількістю балів. Якщо це небезпечне розташування спиною до килима, якщо його притиснули до килима, це чиста перемога. 4 бали – це кидок зі стійки, 2 бали – переведення в партер, тобто вниз. І будь-який переворот в 2 бали оцінюється. Викликають учасників на килим за ваговою категорією – від меншої до більшої. Дівчата змагатимуться останніми.
Чекає своєї черги 19-річна Катерина. Ця тендітна дівчина займається вільною боротьбою 2 роки. Це не складно, головне знати техніку. Ну, з хлопцями, звичайно, важче займатися, але ну, ми коли тренуємося, вони допомагають, вони більше пояснюють. З дівчатами складніше в тому, що ми емоційні і ми один одного не розуміємо, як краще допомогти один одному, щоб виконати той чи інший прийом. А от третєкурсник Вадим Гніліченко впевнений, що боротьба – це суто чоловічий вид спорту. У цьому виді спорту і проявляється воля, жага до перемоги, і робить з чоловіка справжнього. Вадим займається боротьбою 6 років, має звання кандидата в майстри спорту. Виступає у ваговій категорії 76-90 кілограмів. Хороший суперник, показав добру фізичну підготовку. Найкращі бійці отримали посвідчення про 3-й розряд. Далі спортсменів готуватимуть до всеукраїнських змагань. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Цей сюжет завершив черговий випуск телевізійних новин Миколаївщини. Побачимось в ефірі. На все добре.